Найтрудніше питання, що ще діє в Україні, чи можна в Україні дійсно мати інтерес, проводити інтерес. Так? І розуміємо, що є дуже різних контроверсійних інформацій. Ну, нестати, теж розуміємо, що Україна дійсно кояжеться з війною, з конфліктом, з якимись реформами, з варком, з корупцією і так далі, і так далі. І це всі речі для бізнесу не є найкращим тлем для того, щоб цей бізнес хотів прийти до України. Але теж о тим, може, мені віче, але теж о тим, що я мовити, в останніх трьох роках однотуємо дуже великий зрост заінтересування зі сторони інвесторів заграничних. Для чого? Вперед тим ризикам, о котрим мовили. Нестати, ситуація господарча, яку та трансформація, та кризи, яку переживаємо з поводу війни, з поводу політичного кризису, спровокувала спад валюти народової, і такі вийшли виніки зараз, що дуже тання є все в Україні, дуже добре є для інвестора. Тання є ціна праці, тання є ціна нерухомості, можна дуже легко вийти з інвестиціями до України. Так. Чи są ryzyki? Na pewno ryzyki są jak w każdym państwie, w każdym konkretnym biznesprojekcie są ryzyki, ale właśnie o tym będzie kolega Piotr Matyjaszek opowiadał, prezentował. Ja tylko chcę powiedzieć, że wbrew temu, co widzimy z ekranu telewizji, odnotujemy wzrost aktywności inwestorów w Ukrainie. I to jest najlepsza odpowiedź dla tego, czy można robić interes. I to inwestory nie tylko w takich może bardzo ryzykownych państw, tak? Ale inwestory z państw takich jak Japonia, jak Niemcy, z państw, które bardzo precyzyjnie podchodzą do tego wyboru, dokąd i ile i w co zainwestować. I mówimy nie tylko o inwestycjach na przykład w sferze bankową, gdzie bardzo łatwo wejść i wycofać się, tak? Ale mówimy o inwestycji w sektor realnej ekonomiki, w przemysł, w produkcję przemysłowe i tak dalej. Znaczy tam, gdzie wchodzi się z długimi projektami i gdzie tak łatwo się nie wycofuje się. Także dla mnie to jest dobrym sygnałem, gdy takie korporacje jak na przykład Fujikura podejmuje decyzję zbudować już drugą linię produkcyjną w obwodzie lwowskim, to jest najlepszym sygnałem, że coś tam w tej Ukrainie jest takie, co jest ciekawe dla inwestorów. Dlatego właśnie wpadliśmy na pomysł, żeby tu, w Gdańsku, daleko od Ukrainy, 900-800 km od granicy, spróbować porozmawiać na temat co, jak, jakie warunki. Jeszcze jedna bardzo ważna polityczna rzecz, też na pewno będzie mój kolega o tym mówił, ale obecny prezydent Ukrainy jest przedsiębiorcą, jest właściciel, były, bo teraz oddał ten biznes, największej fabryki słodyczy w Ukrainie, taki brand Roche. Znaczy on bardzo dobrze rozumie, co jest potrzebne dla biznesu. I bardzo konkretny, taki twardy rozkaz dostali regionalne jego przedstawiciele, gubernatorzy w obwodach na wsparcie inwestycji zagranicznych. Ja mogę to powiedzieć na przykładzie tego regionu, z którego sam pochodzę, obwodu lwowskiego. Bardzo precyzyjnie, bardzo szczególnie idzie współpraca i wsparcie każdego inwestora, który przyjeżdża z konkretnym projektem. To jest ważne, dlatego że rozumiemy, że jeszcze ta transformacja, te reformy trwają, jeszcze nie ta, Ukraina nie jest taka nawet podobna do Polski w sensie dostrzegania prawa, dyscypliny tam i tak dalej, ale dyscypliny czy odpowiedzialności służb państwowych, służb kontrolnych, ale generalnie jest takie, jak powiedziałem, zielone światło dla ludzi, którzy chcą robić biznes w Ukrainie. To jest bardzo ważne, żeby rozumieć, że idziecie do państwa, gdzie na was czekają i was wspierają. I w każdym przypadku, w każdym projekcie, z którym zdecydujecie się wystartować w Ukrainie, możecie liczyć na to wsparcie. I ostatnio, co chciałem powiedzieć o samym naszym prelegencie, panie Piotrze, znam go od sporo lat, jest no, w jakimś sensie, żeby lepiej zrozumieć, jest przedstawicielem Ukrainy, znaczy Polonii ukraińskiej, tak?
Pół życia spędził w New Yorku, urodził się w Stanach. Rodzina jego zmuszona była opuścić Ukrainę po II wojnie światowej. Pół życia spędził w New Yorku, a drugą, czy następną część życia spędził w Ukrainie, mieszka w Kijowie i bardzo dobrze zna jedną i drugą stronę prowadzenia biznesu, standardów biznesowych. Jest od wielu lat doradcą gospodarczym i dlatego był zaproszony na to stanowisko, na którym teraz jest. Ja sądzę, że to bardzo dobre jest takie połączenie tych cech amerykańskich i ukraińskich. Także ojciec przyjechał z takiego dziwnego dla Amerykanów kraju, nieznanego, i ślub brali, znaczy matka ze starej amerykańskiej rodziny, która 300 lat ta rodzina ma, i brała ślub w cerkwi. Wszystko było takie bardzo nieznane, bardzo atrakcyjne. Тому я завжди знав різні світи, контрасти великі між світами. Są duże kontrasty między różnymi światami. I jak сказав pan Zaharczyszyn, ja wyrastał, tak mówię, w Україні, але можу розказувати абсолютно відверто, що я дуже добре знаю колонію. Я виростала в Україні, в американській Україні, в українській родині, але багато добре пан теж зна полонію польську. Тому що українська громада і польська громада в Штатах і в інших країнах дуже тісно співпрацювали. Бо спільноти українські і польські в Станах багато чіше з собою співпрацювали. І в нас було дуже багато спільних проєктів, і наукових, і культурних, і політичних навіть. Було споро проєктів спільних українсько-польських, і наукових, і політичних, і господарчих. Тому дуже приємно прибути перший раз до вашого красивого, потужного міста. Bardzo miło po raz pierwszy być w waszym pięknym, potężnym mieście. Gdzie ja absolutnie poczuwaję się sobie, jakby сказати, swobodnym i komfortnym. Mimo to, że ja polską mową, na żal, nie володію, ale absolutnie rozumiem. Gdzie bardzo się dobrze pan czuje, państwo zrozumiały, że pan nie mówi po polsku, ale dobrze rozumie. Znaczy, dużo wybaczaję się. Przepraszam pan. Абсолютно влучно пан консул акцентував на тому, що коли ми говоримо зараз про Україну, то тут треба зробити усвідомити і зробити такий свідомий вибір, про яку Україну ми говоримо. Коли мовимо про Україну, мусимо дуже здецидовано зрозуміти, о якій Україні мовимо. Можна. Тому що коли мова йде про Україну, а тут є це, тут не. Which one? Left hand. Okay, we can show a quick picture. Okay, тому що, очевидно, є Україна історична, є Україна культурна, є Україна народна. Є Україна історична, народна, культурова. Але коли мова йде про Україну сьогодні, то ми мусимо усвідомити, що Україна має в такому політичному і бізнесовому сенсі всього 3 роки. Але коли ми говоримо зараз про Україну, то мусимо зрозуміти, що в сенсі господарчому, політичному Україна має допіро 3 роки. Я думаю, що якщо є один народ у світі, який дуже добре розуміє, чим переживає, чи що переживає Україна сьогодні, чим живе Україна сьогодні, це польський народ. Як мовимо о єдиному народі в світі, який дуже добре розуміє, що пережила Україна, що ще діє в Україні, то є народ польський. Тому що те слово «трансформація», яка не потребує переклад між польською і українською мовами. Ото слово «трансформація», яке не потребує тлумачення в язику польським і українським. Ви і ваші батьки, бо я бачу, тут є теж молодші, так мовити, представники молодшого покоління, ви це пережили 20 років тому. Бо ви і ваші родичі, бо тут є теж молодше покоління, ви то пережили ще 20 років тому. Тому ви розумієте, які це є глибокі, фундаментальні зміни для суспільства і для бізнесу. Важно добре розуміти, які є такі глибокі, фундаментальні зміни для бізнесу, для господарки. І тому моя мета сьогодні не є, щоб забути про тих 20 років в Україні. Моя ціль не є запам'ятати про тих 20 років в Україні.
Але все ж таки розказувати те, що відбувається сьогодні і на майбутнє. Але оповідаєш о тим, що діє дійсно і буде діятися в прийшлості. Тому що це є те, що може бути в прямому розумінні корисним для вашої справи в бізнесі. Бо власне то може бути дуже корисним для вашого бізнесу. Напевно, найбільше наголошувати на те, ви живете по сусідстві, то я думаю, що ви знаєте, що Україна – це велика країна. Мусимо наголосити, що Україна є дужим панством. І для бізнесу це великий ринок. І для бізнесу є дужим ринком. І є дуже багато переваг і можливостей для розвитку бізнесу в різних секторах. Є дуже можливості для розвитку бізнесу в різних секторах. І тому, коли мова йде про населення України, чи, наприклад, про населення навіть міста Києва, це дуже великі, дуже населені простори. Як ми говоримо о популяції, о кількості обивателів, то це огромне кількості. Наприклад, Київ, бачимо, коло 3 мільйонів обивателів. Офіційно. Офіційно, так. І ну, та цифри бачите тут на екрані. І коли мова йде про сектори в економіці, то фактично в Україні є все від А до Я. Якби ми говоримо о структурі господарки, о секторах господарки українських, то тут маємо все від А до Z, всі родзаї. Ми будуємо літаки, ми будуємо машини. Будуємо самоліти, самоходи чи... Так, автомобільна галузь. І очевидно, як і в Польщі, маємо дуже великий розвинутий агросектор. Ну і дуже розвинутим є аграрний сектор в Україні, теж як і в Польщі. І одна з найбільших, напевно, двох найбільших подій, що очікується цього місяця, це очевидно отримання України безвізового режиму, що вже відбулося. Єдна з двох найбільших видажень, які очікуємо в тим місяцю, то ж практично ще діє, так, то отримання режиму безвізового для обивателів України та Унії Європейської. І очікуємо ратифікації договору зони вільної торгівлі Нідерландами, щоб завершити тоді цей процес наприкінці цього місяця. Теж очікуємо ратифікації через рząd Нідерландів умови о вільному гандлю. Тобто останні панство, які там ще мали якісь запитання до тієї умови. Так, то є два найбільші видаження, які чекаємо власне. І тому для бізнесу це є також цікаво, тому що Україна матиме не тільки зону вільної торгівлі з членами країнами, членами ЄСу. То дуже важливо, бо Україна буде мати не тільки зону вільного гандлю з членками Унії Європейської, але також має двосторонні договори про вільну торгівлю з 45 іншими країнами кругом світу. Але теж має такі подобні умови о вільному гандлю, підписані з 45 панствами в цілому світі. І тому для декілька з країн вигідно в Україну, наприклад, завершити виробництво певного товару і експортувати з України в ту третю країну. Також для деяких панств, деяких бізнесів дуже вигідно є скінчити продукцію якось в Україні і втеді експортувати то в третє панство. Тому, можливо, і для польської компанії це теж може бути плюсом щодо співпраці з Україною. Так, то може бути теж цікаве для польської компанії. І я думаю, що взагалі, коли ми говоримо про українську, польську, польсько-українську бізнес і інвестиційну співпрацю, то ми мусимо дивитися на ті переваги, які можуть бути, коли поєднуємо Польщу і Україну. І я дам зараз приклади. Якщо ми говоримо о співпраці господарчої польсько-української, то мусимо бачити на те проекти, на те керунки, в яких можемо мати спільний інтерес в таких проєктах. Тому що, наприклад, коли мова йде про експорт і транспорт, то абсолютно зрозуміло, що у вас доступ до Балтійського моря, в нас до Чорного моря. Коли ми говоримо о експорті і о транспортації, то очевидно, що Польща має своє вище, свою обецність на Балтику, Україна має таку саму обецність на Море Чорне.
Навіть часто політики і історики говорять про так звану концепцію інтермарію. Теж знане для теж політику польського істориків, такі термін «мензиможе» «мариум». І зараз наші країни намагаються, як би сказати, покращити зв'язок і залізничну, і дорожню між країнами з тою метою, щоб з'єднати Балтику з Чорним морем. Зараз наше панство дążить до того, щоб поліпшити інфраструктуру транспортову, як колійову, так і дорогову, щоб полончити те два моря через наше панство. І бачимо, наприклад, коли мова йде про реформування української залізниці, Укрзалізниці, зараз збільшуються залізничні контакти між Польщею і Україною. Коли говоримо о реформі колій панствових в Україні, то зараз збільшуються контакти між Польською і Україною в цій бранжі. І хочу відповідати, що директором обласним колій панствових в Україні є ваш обиватель Бальчун. Так. Ну, власне, я хотів сказати, що це не диво, тому що чільне керівництво «Укрзалізниці» – це ваші співгромадяни, досвідчені співгромадяни. Як власне, пан і тепер я можу, наприклад, сісти на поїзд Києві і заїхати до Перемишля за 6 годин. Так, зараз вже стартував такий проєкт «Інтерсіті» з Києва до Перемишля. І за 6 годин можна з Києва дотрати до Перемишля. А теж вим, що Київ-Волм, наприклад, є проєкт, щоб подлужити то до Кракова, і втеді можемо спокійно підемо подорожувати коліями від Гданська через Краков до Києва. І прямі, абсолютно дешеві рейси, там Познань, Гданськ, Варшава, в Україну, Львів, Київ. Теж дані літніше полончення з Познанням, з Варшавою, з Гданським. Є вже від року льот з Гданськ-Київ. Зараз працюємо над тим, щоб теж було получення з Львова до Гданська. Познань був Єсвіш. І це дуже важливий момент не тільки для туризму. То важливий момент не тільки для туристики, але... Але для бізнесу, тому що головна мета наша, як Ukraine Invest, я розкажу про Ukraine Invest трошки пізніше, це те, щоб не я приїхав до вас розказувати і показувати, але щоб ви приїхали і самі побачили, де ви можете реалізувати свою справу. Теж найважнішою цілею не то, щоб пан приїхав тут до Гданська і оповідав все, що в Україні, а щоб панство могло собі спокійно і вигодно приїхати до України і побачити на власні очі, що чи там діє. Тому я думаю, я все одно ще раз приїду до вас. Пан, я ще раз приїду. Але ви повинні серйозно над цим подумати, і ми, як структура, як організація Ukraine Invest, державна структура, ми готові допомогти, щоб ви прибули в Україну і побачили те, що вам потрібно. Пан ще раз приїжджає, напевно, може і не один раз, але теж пан мовив о тим, що структура, яку представив Invest in Ukraine, власне мав за завдання улатвіч і вспіч можливість для панства відвідати Україну і лепіше зрозуміти можливості співпраці господарчої. І ми дуже тісно співпрацюємо з польськими представниками, з посольством, з консульством в Україні, щоб підтримати польський бізнес в Україні і приїзд польського бізнесу в Україну. Теж ще співпрацюємо з амбасадою, з консулатами Рєшпосполітої в Україні, для того, щоб спільно вспірати польський бізнес, який приїжджає чи входить на Україну. І зараз взагалі послом Польщі в Україні Ян Пєкло, це мій колег, тому що я перший генеральний директор фундашу Паусі, Poland America Ukraine, а він був останнім директором. Обласний амбасадор Рєшпосполітої в Києві, пан Ян Пєкло, кедись був, значить, пан Пьотр був першим приєднавчим фундації польсько-американсько-українській Паучі, а пан Пєкло до останнім приєднавчим тієї фундації перед об'єднанням становиська амбасадора. Тому Польща це стратегічний партнер України і навіть мені, тому що ті зв'язки є дуже тісні навіть зараз і хочемо зробити ще більш тіснішими. Польща є стратегічним партнером для України, а щекульно зараз саме те в'їжджі та контакти з Москвою. Якщо говорити ще раз про Україну і трансформацію, яка Україна переживає,
то старт тої великої глибокої трансформації – це революція гідності рано в 2014 році. Ймовірно, о тих трансформаціях, які зараз тривають в Україні, то вони почали ще стартували 3 роки тому по революції Годності, по останньому Майдані, і зараз тривають. І після, є, можна сказати, два великі результати цієї революції. В першу чергу, це про що говорив пан Конзу, це прихід до влади на виборній підставі представників реального світу в прямому тому розумінні. Один з найважніших виників революції Годності є те, що до влади дійшли представники реального світу, значить бізнесу. Тому консулом України в Гданську став Лев Захарчишин. Я взагалі погодився працювати для уряду України. Я став консулем. Бо то правда, бо я колись своїм таким далеким минулим життям теж був причимберцем, так що можу дуже добре розуміти ваші емоції в цій ситуації. Ну і теж колега підняв децизію, щоб прийти до праці в структурі рządовій, щоб вспомогти те реформи, які ще почали 3 роки тому. Я погодився після 20 років в бізнесі перейти на сторону, так мовити, співпраці в державних структурах за великою, єдиною великою передмовою. Пан Петр згодив ще на те, щоб по 20 роках праці заводової в бізнесі прийти до праці в структурах państwowych, тільки з під одним важливим варунком. Що я буду завжди говорити чесно і відверто про те, що відбувається в бізнесі сьогодні. Що я буду завжди мовив щиро і правду о тим, що ще діє в бізнесі зараз. Нашою цілею не є промовувати Україну в спосіб пропагандивний, так і агітаційний, але мовити о тим, яка вона фактично є в Україні. Тому я не боюся важких запитань. Не боюся трудних питань. Але також важливо для мене, щоб ви почули і те, що є позитивно, бо таке є. Але теж дуже важливо, щоб ви услышали то позитивне, що ще діє в Україні. І хочу ще раз наголошувати, що найважніше, щоб ви прибули, поговорили з польським бізнесом в Україні сьогодні. Але найважніше, щоб ви мали можливість споткатися, порозмовити з польським бізнесом, який зараз є обласне в Україні, і мали можливість порозмовити і вимінити здання. І тому на підставі останньої статистики, яка в мене є від польської амбасади в Києві, в Україні зараз формально є десь зафіксовано приблизно 4,5 тисячі польських компаній, які займаються бізнесом в Україні. Według статистики офіційної, яку диспонує амбасада Речпосполітої в Україні. Польща. 4,5 тисячі підприємств польських, які зараз діяють на терені України. Це формально, а десь 3,5 – це активні. І так номінальні, але 3,5 тисячі – то активні, які діяють. І вони є вскрізь. Вони є всюди. Вони є на нашому, так мовити, далекому сході. На нашому далекому сході, значить там під границею російською. І в Луцьку, в Львові. На Волиню, на Галіції. І в Одесі, і так далі. На Полудню, в Одесі. І тому сьогодні маємо повне право сказати, що польський бізнес почуває себе комфортно в Україні. Можемо дуже відповідально сказати, що польський бізнес чує ще добре в Україні. Вчора був на великій конференції в Варшаві, де представники різних польських підприємств говорили про свої успіхи в Україні. Вчора була ще така конференція «Споткання господарчого в Варшаві», яку організувала, спільно з тим була амбасада України, і власне представники бізнесу польського мовили о своїх сукцесах в бізнесі на Україні. Теж почули про негативні аспекти, і ми розказували, що робиться для розв'язання цих проблем. Теж мовили польські представники о тих негативних речах, з якими ще спотикаємо в Україні, і теж пан Пьотр, його екіпа, оповідали о тим, що ще діє, щоб якось змінити ту ситуацію, де є якісь проблеми. І тому для мене принципова позиція є нікого не відмовляти від допомоги і
бізнес будь-якого рівня чи об'єму, грошовому вимірі, потрібно допомагати, щоб почувати себе комфортно в Україні. Моє становисько є, щоб нікого не відмовити від того, щоб подіймовувати децизію, зачинати бізнес в Україні. Ну тому бізнес, польський бізнес, чи малий, як SME, чи великий, ми вам допоможемо. Значить, не залежить від скали, від розміру того бізнесу, чи то мале підприємство, там 5 осіб затруднених, чи дуже підприємство, в кожному випадку будемо спірати його і допомагати. Тепер, я не збираюся сьогодні тут розказувати все в контексті статистики, всього другого, але я думаю, що варто подивитися на певну статистику, на певні індикатори. Не будемо мовити про широкі закрещення статистиці, але ніякі взори представимо. І тому зараз пару слайдів, де ви побачите ці криви, де ми дійшли до абсолютного дна, але динаміка абсолютно позитивна протягом останнього року, півтори року. Зараз кілька ілюстрацій, буде кілька на тему того, що господарка українська дійшла до, фактично до дна, спадла на дно, і зараз маємо позитивну динаміку, вже починаючи ті процеси зростання. Я думаю, що такі слайди, не знаю, чи на той час був PowerPoint чи ні, але напевно ваші урядовці показували такі слайди західним інвесторам і другим на початку 90-х. Тож подобного ваше представники вашого жонду польського в літах 90-х показували, представляли західним інвесторам 25 років тому. І тому бачимо по ВВП, яка динаміка, вверх. Ну, бачимо зрост по польську ГДП. GDP. ПХБ. Зрост ПХБ. От року 2013 бачимо 14 та ten dół, та ten спад, і тоді маємо вже від тих останніх років зрост. І бачимо, як поетапно падає інфляція, збільшуються валютні резерви. Спадає інфляція, зростають резерви валютові. Я розумію, що там презентація зможете достати через інтернет. Так. Так що нема потреби спеціально щось. Ні, зможете готувати, але нам ще говоримо, що цілу інформацію достанете ще по нашому спотканню, так що спокійно можна знайти. І я повинен додати, що ми не робимо акцент на друкований тираж, ми робимо акцент на свій веб-сайт, і я вам кажу. А що як ж так на заході діючи, що не робимо акцент на продукцію друковану, тільки на можливість отримання інформації зі сторони інтернетової. Також бачимо, що власне за останні 2 роки виробництво і споживання починає повернутися десь вже на кращу, як би сказати, територію. Так що в останніх двох літах маємо теж зрост і продукції, і консумент, так сказати, споживання. Консумція. І в поєднанні з тим, що Україна все ж таки, так як я наголошував, вже велелюдна країна, до 45 мільйонів людей, це досить великий ринок для споживання ваших послуг і товарів. Так же, і що, то ймовірно, що це так, то є дуже панство, 45 мільйонів обивателів, так що це дуже ринок для ваших товарів. Наприклад, навіть дуже успішним, безпечним банком в Україні сьогодні, це Кредобанк польський. Один з дуже розпорядних і дуже надійних банків є банк Кредобанк польський. Тому український споживач дуже добре знає Польщу і про якість польських послуг і товарів. Так же українці дуже добре знають о товарах і услугах, які оперують польські фірми. Отже, про трансформацію, щоб підвести певну риску, тут найбільше треба наголошувати, що якщо до 2014 року влада українська і народ України, можливо, не завжди були впевненими, так би мовити, що хочуть, куди йдуть, то тут поставлено абсолютно крапку на «і». Кілька слів по трансформації, о тим, що діє в Україні. Ви ж
do roku 2014 rząd i naród, obywatele Ukrainy do końca nie mogli się zdecydować, w jakim kierunku zmierzamy, czy idziemy do Europy, czy idziemy do Rosji, to po tym 2014 roku, po rewolucji godności, Ukraina zdecydowanie wybrała europejski wektor rozwoju. I tomu młodsze pokolenie młodych profesjonalistów, jaki жили, працювали, навчалися в Євросоюзі, в Америці і так далі, якраз дійшли до критичної маси, щоб поставити Україну на новий шлях. Та молодша генерація обивателів України, які студіювали в Європі, в Станах Зіночених, ілюші дійшла до такої маси критичних, які здецидування змогли змінити ту ситуацію і дуже determinowanie postawić to pytanie, dokąd idzie.